ми зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка озвалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя – Козенка Вадима Івановича. Сумно від того, що білими лебедями в небеса відлітають найкращі – цвіт української нації. Безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Вадим Іванович служив старшим солдатом-стрільцем 3-го стрілецького відділення 1-го взводу 3-ї роти військової частини Збройних сил України. Вірний військовій присязі, під час виконання бойового завдання загинув 12 лютого 2023 року в Донецькій області. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають». Вшануємо хвилиною мовчання немирущу пам'ять про нашого земляка Вадима Івановича. Зібрала сумна звістка. Ми втратили свого героя. Герой, який залишив свою домівку, своїх рідних, близьких, пішов захищати нас з вами. Цілісність та незалежність нашої держави. Завдяки таким героям, як Вадим Іванович, весь світ знає силу і міць нашої України. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі співчуття рідним загиблого. Пам'ять про Вадима Івановича ми повинні нести все своє життя і передавати нашим наступним поколінням. Слава Україні! Героям слава! Шановна родина, шановні сумляни, вкотре сумна звістка прилетіла в наше місто. Сьогодні ми зібралися, щоб дати дань глибокої шани та поваги нашому герою, нашому земляку, молодій людині, прекрасному сину, любячому чоловікові, прекрасному батькові, якому ще жити та творити, але він залишив власну домівку і пішов захищати нас з вами. Немає слів підібрати для втіхи рідним, близьким, друзям покійного. Дозвольте мені від міського голови всієї Смілянської громади висловити найщиріші співчуття родині і сказати, що подвиг, який сотворив наш герой, він буде жити вічно в наших серцях. Слава Україні! Світлий, добрий спомин про звитяжного захисника України назавжди залишиться в наших серцях. До спільної молитви запрошуються військові капелани отець Михайло та отець Богдан. Молимо нашого рідничого Бога, новопристаного воїна, героя Кузьма, який віддав життя своє за боротьбу проти держави нашої України, і що простились йому всякі гріхи його, вольні і невольні. Господи, помилуй! Господь Бог простив душу його, там, де праведні спочивають. Господи, ми просимо Бога, щоб Господь захистив нас, тому що час є нелегкий, час той, коли ми маємо можливість вистояти. І якраз настав час для перемоги, для того, щоб ми могли дойти до тої перемоги, яку ми вже чекаємо давно. Просимо Бога, щоб Господь кожного із нас міг захистити, послати ангела-охоронця, дати захисту для всіх нас, а особливо для нашої неньки України. Тому хай Боже благословення і ласка Божа завжди перебуває з нами. А воїну-герою нашому новоприставленому Вадиму, хай Господь подає Царство Боже, вічну пам'ять в оселях небесних з усіма святими, з нами Бог і Україна. Молодий хлопчина, син, чоловік, батько,
на якого наділася держава, на якого наділася мати на старості, одержати якусь підтримку, на якого наділася дружина разом, спільно виховувати своїх дітей. Але не по нашій волі. До нас прийшла війна і забирає найкращих. А нам залишиться тільки пам'ять. Пам'ять про нашого героя. І ви знаєте, я хотів би сказати важливі слова для кожного із нас. Два синочки в нього. Менший буде знати його тільки по фотографіях. І підросте, і буде казати, мій тато герой. Мій тато герой, який віддав життя своє за мою Україну. І важко буде виховувати матері своїх дітей без підтримки. Тому закликаю і міську раду, і всю громаду зробити все для того, щоб мати цих дітей не відчувала втрати чоловіка, годувальника, втрати батька. Щоб вони відчували, що жертва його не даремна. Ми не знаємо, що нас чекає завтра. Ми не знаємо, що нас чекає через декілька днів. Ми знаємо одне, що ворог хоче знищити нашу державу і кожного із нас. Що ворог хоче знищити наші цінності. І ми повинні зробити все для того, щоб цього не сталося. Настала хвилина остання попрощатися з нашим земляком, козинком Вадимом Івановичем. Thank you.